карантин на 2 тижні. Таке рішення прийняли на засідання протиепідемічної комісії Ужгородської міської ради. Призупинено заняття у позашкільних закладах, музичних та спортивних гуртках, секціях тощо. Також не будуть проводитись розважальні та інші масові заходи. Рекомендації медиків – менше як на 2 тижні недоцільно проводити карантинні заходи, тому що і інкубаційний період, і профілактика, і вже фактично ця частина хворих, яка зараз дійсно хвора, що вони мали можливість одужати і не бути вже носіями інфекції. Так? Збільшення кількості захворювань на ГРВІ та грип серед дітей майже удвічі – ось підстава для введення карантину в ужгородських школах. В цілому показник зріс на 55% порівняно з минулим тижнем. В абсолютному це 414 випадків. Повага дітей в структурі захворілих біля 70%, показник 804 в абсолютному із 1155 хворих. Відмічається поступове зростання показника госпіталізації із 65 на минулому тижні до 80 на поточному тижні. Також в усіх медичних закладах міста лабораторно підтверджено циркуляцію вірусу грипу типу А, а також А плюс Д і окремо Б є один випадок. Всього 21 випадок з початку року. Перше до зведення статистичних даних для визначення епідситуації долучились приватні медичні центри Ужгорода. Це дає можливість бачити реальну картину рівня захворюваності у місті. Рахувати, що кожного дня захворюваність грипою ОРВІ наростає, тому і управління охорони здоров'я разом з головними лікарями, які теж моніторують кожний день захворюваність, ми рекомендуємо вести карантинні заходи. Крім того, не всі батьки звертаються до лікарів для лікування дітей, тому підкомісія врахувала й загальну кількість учнів, які не відвідують школу, їх понад 20%. Варто додати, дитяча міська лікарня переповнена пацієнтами шкільного віку з гострими вірусними інфекціями. На наших ліжках лежить надмірна кількість дітей, так що відповідно я так само підтримую пропозицію про введення карантинних заходів на цьому етапі, для того, щоб зменшити кількість дітей, які відповідно будуть хворіти важкими формами вірусної інфекції грипу. Епідемічну ситуацію будуть і надалі моніторити. Поки, аби завадити розповсюдженню вірусних інфекцій, рекомендують проводити вологе прибирання із засобами дезінфекції в громадському транспорті, закладах харчування та інших людних місцях. Дитячі садочки працюватимуть у звичному режимі. Проте посилять протиепідемічні та медико-санітарні заходи.